Наступна тема – гострий ішемічний інсульт, клінічний випадок. І на зв'язку лікар-невролог Рівненська обласна клінічна лікарня Михайло Анатолійович Полянко. Михайло Анатолійович, слухаємо уважно. Доброго дня. Добрий день, чуємо вас. Шановні колеги, хочу привітатися з усіма, з президією. Радий можливості висвітлити власний практичний досвід використання препарату Едаровон. Вже не маленький на даний момент. Ми з ним з препаратом почалось фактично від того часу, коли він з'явився на ринку, тобто в 2018 році. Звичайно, зразу було дещо прискіпливе ставлення до нього в плані доказовості, в плані його побічних дій, в плані його протипоказів, що немаловажно, особливо в гострому періоді для всіх наших пацієнтів. Компанія Юріфарм надала всі необхідні відповіді. І от, наприклад, що ми саме більше цікавило, з протипоказів, гіперчутливість до компонентів та важка ниркова недостатність. І от тут мене дуже цікавило, запитував, яка саме? Тому що важка ниркова недостатність – це так відносне поняття, хтось трактує його по одному, хтось по іншому. І була дана чітка відповідь: швидкість клубочкової фільтрації менше 29 мл на хвилину та креатинін плазми більше 352 мікромоль на літр. Ну і хотів би ознайомити вас з двома випадками з практики. Один з них – це фактично, можна сказати, перше використання ксаврону. Пацієнт В, 82 роки, був госпіталізований в обласний інсультний центр з ознаками гострого мозкового інсульту. В клініці в нього відмічалася повна моторна афазія, парезів не відмічалося, а тактичних розладів так само не відмічалося, інших ознак інсульту не було. З моменту настання симптомів інсульту минуло майже 8 годин, тобто тактичну терапію ми вже не говоримо, про тромбектомії так само. В рентному рядку після проведення МРТ було верифіковано ішемію басейні лівої середньомозкової артерії. При розмові з донькою ми відмічали ці протипокази різноманітні, хоча зараз вони скоротилися до мінімальних, але все ж там. От якраз було виявлено, що вона менше, при розмові з донькою вона повідомила, що вона знає, що в цій лікарні не все, на жаль, є те, що хотілося б, і вона полягала на додаткових методах лікування. Тому ми їй порекомендували ксаврон, в дозі 60 мг на добу протягом 7 днів, і в перший день він поступив фактично десь близько 14 години, то в перший день ми ввели одразу всю дозу. Робимо, якщо пацієнти погоджуються, якщо родичі погоджуються на лікування ксавроном. З другого дня ми відмітили позитивний ефект лікування, сам пацієнт став вимовляти окремі звуки. І до кінця робочої зміни з'явилися окремі слова. Звичайно, повноцінної мови не було, але на сьомий день був пацієнт виписаний на амбулаторне лікування з елементами моторної афазії. Тобто, звісно, він не отримав повний курс ксаврону згідно інструкції, але цього було йому достатньо, і на амбулаторному лікуванні він його не продовжував отримати. Через місяць він повернувся без якихось там ускладнень, без якихось порушень, повністю чітко розмовляв. І хочу представити також наступний випадок. Пацієнт Б, 64 роки, доставлений в приймальне відділення, з вираженою слабістю в лівих кінцівках, що наростала впродовж останньої години.
На момент огляду в невеличному статусі був легкий центральний прозапорез ліворуч та геміплегія в лівих кінцівках. Йому було ургентно проведено МРТ головного мозку і в режимі DVI візуалізовано вогнище ішемії. Так як пацієнт знаходиться в межах терапевтичного вікна, вирішилось питання щодо проведення артеріально-системного тромболізису. Проте, при детальному зборі анамнезу, дружина розказала, що є такий стан, як виразка, вони її активно лікували, медична документація при ній була, що, ну, як правило, дивно, тому що якщо якісь були пацієнти, які розказували про, чи родичі пацієнтів, які розказували про виразки, то, як правило, в них або не було документації, або навіть були такі випадки, що вони показували там гастропатія. Тобто вони кажуть, да, ми вилікували виразку, але насправді це була гастропатія, тому до цього треба, ну, чітко відноситися, якщо є задокументовано. Тут було в даному випадку чітко задокументована виразкова хвороба шлунка, яку лікували 2 місяці тому. І тому проведення тромболітичної терапії було протипоказано, було пояснено про те, чому це протипоказано. І родичі наполягали все одно, що робити. Ну, і ми їм запропонували додати до базисної терапії препарат Ксаврон. Впродовж 10 днів, згідно інструкції, отримував даний препарат пацієнт, і поступово наросла сила лівих кінцівок, він самостійно міг вже пройтися і не потребував стороннього догляду, тобто, ну, що там... Дружина каже, от я йому наварю їсти, він буде собі вдома сам їсти, все буде добре, він буде відновлюватися далі на реабілітації. Ну, вони не відмовилися від продовження реабілітації в якихось спеціалізованих закладах, на жаль. І ще вони на контроль не з'явилися. З моментів, це схема застосування, так як я казав, що бували періодично в мене одноразове використання 2 ампул Ксаврону. Це, як правило, це було коли або ввечері, або в другій половині дня, коли поступають пацієнти, коли так не до кінця зручно використовувати по одній ампулі. І з практичних моментів ще, що мене цікавило, от побічні дії. Ну, з приводу цих побічних дій, чесно, не бачив я виражених якихось змін ні на ЛТСТ, ні креатиніну. Лихоманки так само не з'являлися. Тобто вони є незначні, ну, в своїй практиці я їх в принципі не зустрічав. Тому вважаю цей препарат і досить безпечним, і, на мою думку, є сенс його використовувати додатково до стандартної терапії. Дякую за увагу. Пане Михайло, з вашого дозволу, я озвучу кілька запитань, які надійшли, і приділіть, будь ласка, ще 3-4 хвилини для того, щоб на них відповісти. Так. Перше запитання. Терапевтичне вікно для призначення Ксаврону. З якого віку? З якого віку терапевтичне вікно? Це трошки... Це окремі запитання. Терапевтичне вікно для призначення Ксаврону і з якого віку? Перефразую трошки. Ксаврон ми призначаємо, як правило, впродовж перших 24 годин. Якщо відверто, то пробували на третій, але це не має такого ефекту, як з першого, ну, тобто впродовж перших 24 годин. І друге, з приводу віку. Абсолютно ніяких там зауважень по віку немає, тільки по вище згаданих протипоказах з приводу ниркової недостатності. Тобто, і були пацієнти навіть 87, 88, нічого страшного. І ще запитання, чи є у вас досвід застосування препарату Ксаврон в педіатрії під час ішемічного інсульту на фоні ковіду? На жаль, ні, в педіатрії не працюю, з маленькими з дітьми в принципі не працюю. В ковіді в дорослих призначали. При ішемічному інсульті все ж можна сказати.
Є, відповіли на запитання. Дякую вам. До нових зустрічей. Обов'язково побачимось в наших ефірах. І знову ж таки, я не втомлююсь бажати здоров'я нашим спікерам. До зустрічі. Дякую. Дякую. До побачення.